Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу «НТБ». Мене звати Олена Юрик. І за мить я розповім вам найважливіші новини дня. Сьогодні у випуску. Збільшити зарплати та пенсії вимагали люди під стінами облдержадміністрації. Чи будуть вимикати світло у Тернополі? Перевізники другий день вимагають збільшити тариф. У школах тепер вчитимуть про Майдан та АТО. Збільшити та вчасно виплачувати їм заробітні плати і пенсії. З цією вимогою сьогодні вранці люди пікетували обласну державну адміністрацію. Детальніше у наступному сюжеті. З плакатами в руках і з вимогою не знімати у них 20% надбавку за престижність праці. Сьогодні вранці освітяни пікетували обласну держадміністрацію. Педагоги кажуть, у них і так низька зарплата, а зараз держава хоче забрати ще й ці гроші. Нам знімають надбавку за престижність професії, фактично зводячи вчителя, зарплату вчителя до мінімального рівня, до рівня прибиральниці. Хочеться, щоб все-таки держава трошечки краще дбала про своїх вчителів, бо освіта – це і держава. Скажіть, будь ласка, яка буде ваша зарплата? Моя особисто 2000 порядку гривень. Зарплати наші стоять на місці, стали меншими, долар росте, ціни ростуть, і ми стаємо бідними, нищими освітянами, яких дітей ми будемо виховувати. До людей вийшов голова Тернопільської обласної ради, який пообіцяв розглянути відповідне питання на сесії, що якраз відбувалась в адмінбудівлі. Проблема, яка виникла, вона виникла абсолютно з двох причин. Перша причина – це відміна Кабінету міністрів 88-ї, 89-ї постанови. Друга причина – це також треба визнати правду, це недопрацювання ваших місцевих органів влади. Я вам сказав, з двох причин. Сьогодні першим питанням на сесії Тернопільської обласної ради буде вирішення вашої проблеми. Кошти завтра будуть направлені до вас на райони. Проте не лише це питання і не лише освітяни намагались з'ясувати перед стінами облдержадміністрації. Для того, щоб показати владі, що існують проблеми в соціальній, в трудовій сфері, і ці проблеми треба вирішувати. Крім того, до Кабінету міністрів, який би мав скасувати свої постанови 88-89, ліквідувати дискримінацію платі праці бюджетників і державних службовців, і ще низка інших вимог, які ми висуваємо до Кабінету міністрів. Пліч-опліч з освітянами під облдержадміністрацією стояли також медики та чорнобильці. Пенсії нам і не виплатили. Суди були, відбулись і все, і, як то кажуть, воно висить, переходить з того, з кінця в кінець. Та, так, як для піховиків, то й замалі трохи нам пенсії. В мене 1870. У мене пенсіонер лежить в ліжку, перша категорія, перша група інвалідності, він має 2400 пенсії. Лежачий пенсіонер, йому навіть не вистачає на ліки, ні на таблетки, ні нічого. А пенсія по закону в нього мала бути 10 тисяч гривень. Прийшли на пікет і дорожники. Останні до слова не стільки вимагали збільшити, як вчасно виплачувати їм заробітну плату. Зараз, кажуть вони, грошей за частину вересня, жовтень та листопад так і не отримали. Проплатили за пів вересня, серпень і пів липня проплатили перед тим. Ну, ми до 1 грудня, кстати, працювали 3 дні тільки. Тобто ті мінімальні зарплати, що 3 дні платяться, то можна давно вже було виплатити. Своїм пікетом, кажуть люди, вони хотіли привернути увагу влади до проблем простих українців. Як вирішити ситуацію з заборгованістю перед бюджетниками, в тому числі освітянами, депутати обговорили на сесії обласної ради. Аби було чим виплачувати зарплати та надбавки, обранці проголосували за зміни до обласного бюджету. Про що ще йшлося на засіданні, розкаже Ірина Худоба. Депутати облради вкотре засідали. Третє пленарне засідання 51-ї сесії вже традиційно розпочалося із запізненням. Спершу обранці хвилиною мовчання вшанували наших земляків, які загинули на сході, після чого приступили до роботи. Для початку взялися вирішувати наболіле питання із заборгованістю перед освітянами області. В свою чергу ті нагадали депутатам про свої вимоги. Забезпечити виплату надбавок за престижність праці 20% педагогічним працівникам та особливі умови праці шкільним бібліотекарям у районах Бережанському, Козівському, Лановецькому, Підволочиському і Кременецькому з 10 до 20 знизили їм на 10%. Здійснювати своєчасну виплату заробітної плати працівникам загальноосвітніх, дошкільних та позашкільних навчальних закладів –
Відповідно до вимог статті 115 Кодексу законів про працю України та статті 24 Закону України про оплату праці. В департаменті освіти кажуть, в області є кілька проблемних районів. Очолює сумний рейтинг тернопільський. Причину нестачі коштів на зарплати та надбавки представники місцевої влади вбачають в малокомплектності шкіл, невиправданих рішеннях різних гілок влади на місцях та особливостях формування місцевих бюджетів. Деякі райони приймали бюджети, і бюджети були закладені на 10 місяців, на 11 місяців. І це, знову ж таки, призводить до того, що, зокрема, зараз в Тернопільському районі і Козівському районі на грудень місяць і частково на листопад немає зарплати передбаченої. Аби освітяни таки отримали свої гроші, на сесії депутати підтримали проект змін до обласного бюджету. На даний час, 26 листопада, урядом прийнято розпорядження для нашої області, передбачено 49,9 мільйона гривень на виплату заробітної плати, наголошую, для працівників бюджетної сфери. Це освітяни, медики, працівники культури, соціального захисту. Відтак, кажуть обранці, всі райони забезпечені ресурсами для того, щоб завершити рік без заборгованості. За словами представників обласної влади, звернулися вони і до Кабміну з проханням відмінити постанови номер 88 та 89, згідно з якими доплата учителям та бібліотекарям надається з місцевих бюджетів. Втім, це не всі зміни до бюджету, за які проголосували депутати. Субвенційні кошти, які зняті з області, 36,5 мільйонів на дітей, обсяг забезпечує 100%, проблем не буде. Це саме йде мова про 6,9 мільйона гривень по пільгах і субсидіях. Запропоновано переміщення коштів між галузями бюджетної сфери для того, щоб забезпечити окремі статті видатків. Зокрема, найбільші зміни – це по охороні здоров'я, де 405 тисяч додатково спрямовується на гемодіаліз, 400 тисяч на енергоносії і 100 тисяч на медикаменти для дитячої обласної лікарні. Також серед іншого депутати прийняли звернення до президента, прем'єр-міністра, коаліції депутатських фракцій щодо децентралізації влади. А ще запропонували вищому керівництву країни критерії претендента на посаду голови Тернопільської облдержадміністрації. Голова обласної державної адміністрації повинен відповідати вимогам пункту 1.4.4 розділу 7 коаліційної угоди, яким передбачено забезпечити професійність та політичну нейтральність представництва виконавчої влади на місцях. Кандидат на вказану посаду має бути ефективним керівником, фахово та всебічно підготовленою, соціально зрілою людиною, патріотом України і Тернопільського краю, відомою мешканцям області та користуватися підтримкою територіальних громад. Повідомлення про відключення електроенергії в Україні звучало ще 2 місяці тому. Тоді без віяльних вимкнень вдалося обійтися. Проте світло почали вимикати у Тернополі вже цими днями. Що кажуть про це енергетики, вже знають наші кореспонденти. Тернопіль дочекався вимкнень електроенергії. Без світла на кілька годин залишалися ті чи інші будівлі міста з понеділка 1 грудня. Як пояснили місцеві енергетики, це були аварійні відключення, оскільки блок Запорізької електростанції не працює через поломку та відсутність на ньому вугілля. Далі відмикати світло будуть віяльно. Тобто диспетчери отримуватимуть про це вказівку і за 10 хвилин повинні виключити електропостачання. Диспетчери виконують свої обов'язки. Ми тепер навіть від диспетчерів плануємо забрати і міські телефони. Місто Тернопіль з 12 до 14.10 – це по графіках віяльних відключень, і з 17 до 19.10. Але якщо цієї потужності не буде вистачати, ми будемо застосовувати аварійні. Це якби йде упередження тої ситуації, оці, що сьогодні ми погодили з адміністрацією введення, це якби йде упередження застосування того, що було 2 дні перед цим. Громадянам варто бути готовими до відключень світла о години найбільшого навантаження – з 8 до 11 та з 17 до 23. Вимикати електрику наразі обіцяють не довше, ніж на 2 години. Та оскільки обленерго повинне відключити електрику за кілька хвилин після отримання вказівки, попереджати людей немає коли. Вимикатимуть почергово ті чи інші лінії. Графік таких відключень обленерго має. Проте де їх можуть побачити споживачі, чиновники конкретно так і не сказали. Вони доводилися до відома органів місцевого самоврядування. Кожен орган місцевого самоврядування розмістив, доносив через засоби масової інформації і в районних засобах масової інформації, і аналогічно на сайтах. Вони ті графіки є, і так само в місті Тернополі всюди доведено ці графіки. На сайті обленерго можна знайти? Можна знайти. Є, так? Так. Ну, я поцікавлюся. Да?
Тому що цей графік, ми якби тільки сьогодні його проводили. Енергетики закликають людей економити електрику, щоб зменшити навантаження на підстанції. Тоді, можливо, не доведеться виключати світло, щоб зекономити. Вимоги переросли у дії. Уже другий день порожній транспорт стоїть у бабіч дороги. Водіїв на робочих місцях немає, а ті, що все ж вийшли на маршрут, кажуть, підняття тарифів є вкрай необхідним. Ми не можемо всі одновременно зупинити автобус. Ми просимо владу, щоб звернула увагу на це все. От вам розпечатка, ви вже наявності маєте. Хоча б на 50 копійок. Дуже сильно поширилось інтернетом, що перевізники страйкують. Насправді це не страйк, це інформативний захід для того, щоб донести до мешканців міста, а також до влади про проблеми, які зараз є на ринку перевезень місті Тернополь. І ось недавно знову був скачок цін, знову піднялося диспаливо і, скажімо так, ціни на запчастини. Через зупинку транспорту, кажуть у міській раді, поки що у тернополян незручностей не виникало. Ми здійснювали контроль по випуску транспорту, і весь цей транспорт, який сьогодні стоїть у бабіч доріг, це є транспорт резервний і фактично і практично збою або якогось дискомфорту, що стосується випуску і перевезення пасажирів, немає. Це ми чітко відслідковуємо. Як перевізники, так і міська рада кажуть, готові йти на компроміс. Видавати субсидії на комунальні послуги тепер будуть по-новому. Порядок призначення такої допомоги змінив Кабінет міністрів. Подробиці у наступному сюжеті. З жовтня Кабінет міністрів змінив порядок призначення житлових субсидій. Раніше, і це було загально відомо, сім'ї, які складалися з непрацездатних або до складу яких входили діти, і в яких дохід був менше прожиткового мінімуму на одну особу, сплачували фіксований розмір платежа від свого доходу, тобто 10%. Інші сім'ї в нас сплачували до 1 жовтня фіксований таким самим чином відсоток свого платежу на рівні 15%. З 1 жовтня забезпечено більш адресний підхід щодо розрахунку розміру обов'язкового платежу, який залежить виключно від доходу сім'ї. До прикладу, сім'я, яка має субсидію і дохід 2 прожиткових мінімуми на особу, сплачуватиме від нього 15%. Якщо дохід сім'ї становить там на рівні прожиткового мінімуму, нагадаю, він на сьогоднішній день до кінця 2014 року на особу в середньому становить 1176 гривень, то така сім'я в нас буде сплачувати на рівні всього-навсього 7,5% від свого доходу. А сім'я, яка має дохід, припустимо, 500 гривень на особу, взагалі буде сплачувати на рівні там 3% від свого доходу. В результаті таких змін сім'ї з нижчим рівнем доходу платитимуть за комунпослуги менше. Так, влада хоче допомогти соціально незахищеним категоріям. Відтепер старшокласники на уроках новітньої історії вивчатимуть події Майдану, Революції Гідності та АТО. Аби виховати патріотичну молодь, освітяни вирішили доповнити підручник параграфом про героїв Небесної Сотні та Революцію. Дві групи експертів та істориків доповнять шкільні підручники подіями Майдану. Розроблять матеріали у двох форматах – методично-науковий для вчителів та додаток у вигляді окремого параграфу до підручників з історії України для випускних класів. Саме якраз на часі говорити про те, що Україна є в стані війни, що ми маємо своїх героїв, що нам не треба тільки дивитися на героїв Другої світової війни, які вмирали за Радянський Союз. Тобто ми маємо говорити те, що Україна, свобода, незалежність здобута саме якраз великою ціною, ціною людських життів. Іншої думки про нововведення директор однієї з тернопільських шкіл. За словами Олександра Остапчука, це рішення є передчасним, адже в школах події, пов'язані із революцією та війною, висвітлюються систематично. А почуття патріотизму має ґрунтуватися не так на ненависті до ворогів, як на гордості за країну. Звичайно, що ми прихильники Євромайдану, ми прихильники того, що народ не спить і що народ висловлює свою думку, але потрібно все-таки глибоко проаналізувати ті події. Як би там не було, історія нашої країни завжди має, ну, певні позитивних героїв і негативних героїв. Необхідно все-таки ще дослідити наших героїв, мається на особливо негативних, дати їм оцінку, в чому полягала їхня місія, що країна там дійшла до такого стану, і героїв, яких ми дійсно вважаємо героями, які зробили крок на зустріч смерті. Крім окремого параграфу, завдання про Революцію Гідності та події на Сході планують включити до програми ЗНО з історії України.
Новий тренажерний зал відкрили у приміщенні 21-ї школи Тернополя. Більше року тривала реорганізація підвального приміщення закладу у спортивний зал. Однак уже зараз і діти, і дорослі можуть почати у ньому тренування. Провести із користю довгі зимові канікули, зміцнити тіло і виховати в собі чемпіона відтепер можуть учні 21-ї школи. Просторі зали, сучасні тренажери, боксерський ринг, груші, гантелі та інше спортивне приладдя у повному розпорядженні майбутніх спортсменів. Той зал, який бачите сьогодні, можна вважати чудовим прикладом соціального партнерства між владою міста, між підприємцями. Це є добрий приклад, як допомагати своєму місту, тому що люди вклали власні свої кошти. В зал, де взагалі не було ремонту, вони зробили ремонт, зробили якісні тренажери, зробили чудовий спортивний зал, де діти зможуть протягом канікул відпочивати, займатися спортом. Тут є, бачу, боксерський ринг, можна буде працювати на ньому не тільки в боксі, можна працювати інші контактні єдиноборства, де використовується ринг. Це, напевно, що тайський бокс, судячи з тих тренувальних мішків, теж контактні види. Я думаю, що тут можна працювати і боксерам, і людям, які практикують майтай, які практикують кікбоксинг, фріфайт. Тобто є дуже багато таких систем бою, де в змагальній практиці просто потрібні такі тип обладнання. До слова, представники місцевої влади пообіцяли, що групи школярів віком від 7 до 12 років тренуватимуться безкоштовно. Для старших ціна буде символічна – 6-8 гривень за заняття. Щодо шкіл ми далі шукаємо, і не тільки в школах, в професійно-технічних училищах. Ряд шкіл вже зробили. Це в першу чергу треба згадати 16-ту школу, власне, там зал фріфайт, друга школа Панкратіон. Думаю, що в кожній школі знайдеться місце для того, щоб зробити такий куточок спортивного життя. Щодо нового спортзалу, то його вже пригледіли для занять з тайського боксу. Представник федерації Ігор Багатюк каже, тут є всі необхідні умови для таких тренувань. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Я ж бажаю вам мирного неба над головою. Побачимося завтра.